Привіт, друзі, по Ютубу! І так, сьогодні будемо робити маленький обзорчик по суперфункціональному, шикарному і просто навіть слів нема сказати, який це токарний станок. Жорсткий. Все зроблено з такого серйозного, так як кажуть зараз, колишнього уголка 75-го. Просто бомба. Функціонал в нього наступний. Саме перше я вам зараз покажу, бачите, ця паличка, я її можу випихнути наружу. Коли прийшлось мені робити серію ручок, це виручило, я заготовку зробив і метрову ставив і тільки піддвигаю собі і ручечки тут. Отака річ. Ну це такий девайс не сильно, який мене впечатлив в цьому станку. Значить, працює він від 220 вольт, не дивлячись на те, що це робилось на підприємстві, 380 і там ці діла. Робилося це в далеких 90-х, коли це можна було все робити на підприємствах, так сказати. Функціонал який? На нього можна вчепити все, що угодно, бо він потужний. Всевозможні, значить, там копірувальні пристрої, приспособи, подачі і т.д. і т.п., як говориться. Безпосередньо сюди, отак як він зараз стоїть, я ставлю наждачний круг на 45 на 450. Отака втулка, отакий великий флянер, з фанери, 2 десятки, на клей, скручено саморезами. Далі, ці наждачні круги я використовую слідуючим чином. Склеїв круг, поставив на станок, торцанув, обдер його, щоб він відбалансувався по місцю, так сказати. Далі турець проточили, приклеїли ДВП-шку. ДВП-шку, наголошую. Для чого? Для чого буде пізніше. Потім приклеїли ДВП-шку, ставимо його назад в станок, проточуємо ДВП-шку рівненько, приложуючи лінійку чи щось рівненьке, щоб не було ні тарілки, щоб не було пуза, щоб все було чітко. Проточили ДВП-шку і вже тоді клеїмо наждачку. Я клей використовую наждачку з шліф-ленти широкої, 100 мм. Да, 45 метрів. 4 куски і вузька полосочка. Дивіться, полосочка 5 см, її не одірвало нічого. На що клею? На ПВА. На хороший якісний ПВА, не бодягу розбавлену. Перше було приклеєно на ПВА, я зараз не знаю, чи він є, я якось шукав, купив інший. Нема, все як вода, все як манки розмішали. Ну не суть. Сюди ставиться в патрон круг, а до патрона на станину ставиться, значить, шліфувальний столик, відпозиціонований 90 градусів. Відпозиціонований 90 градусів, все так як має бути. Вибраний тут пад. Є в мене каретка така, я тебе зліпила з того, що було, називається топ-фанери, бутилізований ДСП-шка. Ставиться це в кут і, значить, шліфовувати кути рамочок. З цим зрозуміло. По задній бабці трохи вона недороблена, нема конуса, тупу приварений центр і все. Але я збираюсь туди поставити другий конус. Сама оця залізяка, наскільки я знаю, і дядьки мені казали, які робили цей станок, бо в числі тих дядьків був мій батько.
коли був доступ до чермета промислового, толкового, коли армійські речі здавалося, це все забиралося, воно тут фіксується, там така потужна пружина. А може навіть вам ближче покажу. Бачите, тут така пружина, динь. В общем, це от якоїсь військової техніки, от зенітки, наскільки мені казали, так сказати, виставляти її по уровню. Забувся, як називається ця штукенція по-научному. Електрощиток, двигун потужністю 1,1, станок досить довгий, він 1,5 метра по базі. Але самий важливий такий момент і девайс, що на цей станок можна ставити практично все, що душа побажає. Дивіться, ось передбачено 4 отвори на 14. 4 отвори на 14. І цей станок, його шпіндель, його передня бабка, його, значить, оцей вузол, все круто зроблено. Бачите, там до труба, на трубі мотор, там ремінь. І він може зробити таку. Оба! Відносно станіни повертаються, можна навіть на 360 градусів, якщо треба буде. Але 180 це легенько, 90 взагалі на лігасі. І тоді далі на ці отвори крепимо. Бачите, як він зроблений? По срезу. Тобто, якщо тут поставити вже шліфувальний круг, буквально якусь стоєчку, і вже це не токарний, а шліфувальний станок. Якусь стоєчку в патрон сверла, це вже долбежний станок. Можна робити різні оправки. Отакого плана може використовуватись як наждак. Може використовуватись як полірувальний станок. Зажимаємо деталь і поліруємо, стоячи не раком, а так, як тобі зручно. Отакий станочок. Це все діло на цих болтах крепиться натяження рівня, і на цій трубі він крутиться. Тут просто нижній фланець проточений з канавкою, верхній фланець проточений з виступом. Зрозуміло, все в розмір. Фіксується 4 болтами. Але, так як показала практика, повертаємо його назад. Однією рукою незручно. Повертаємо його назад. Одним болтом отут закручуємо, щоб бабку не відхиляло, і все тримається прекрасно і пречудово. Отакі діла, отакий станок. Всі запитання в коментарях, будемо відповідати. Буду радий, якщо будете щось запитувати. Буду вам дуже вдячний. Все, до наступних зустрічей. Ой, який ще раз обзорчик. Красота!